Вітаю на каналі Пан Лес. Мене звати Олександр. Сьогодні в ефірі Storyteller. Поїхали ще півгодинки трошки по придумаєм наших історій. Де ми там закінчили взагалі? Розділ 6. Розділ 6. О, мерда, вбивця. Погнали. Так, знову три кадри, як завжди, на початку розділу. Диви, в нас є пістолька. Є батлер, є дюк, є дючес. Окей. На балу. Ага, ага. Значить, відплата батлера. Окей. Давай провіримо, чи воно працюватиме. Ні, так не працює. Так, я не знаю, як це працює, але чогось, я думав, ну, батлер же ж має відплатити за щось, правильно? Я думав, він там, типа, на балу, значить, приніс, його всі, типа, ганяють. Значить, послала вона його про Мартіні. Він такий, ти сука, ладно, буде тобі Мартіні. Приносить Мартіні, вона, я пиво хочу. Такий батлер. Все, зараз я тобі залью пиво, такий. Ніфіга. З самого початку, значить, бере він зразу. Пістольку. Стрелькає спочатку цю королеву. А потім стрелькає... Ой, ні, не так. А потім стрелькає короля. Як це працює? Ну окей. Відплатив він. Видно, ми не знаємо знову ж таки перед історією. Окей. Добре, батлер просто всіх, я не знаю, він втамував просто свою жагу до незрозуміло чого. Добре, наступне зброя. Тут, можливо, буде, о, більше кадрів. Якого хера? Як мені з цим працювати? Алло, ви взагалі розумієте, хто я такий? Ви мені не даєте матеріалу абсолютно. Як мені працювати з цим матеріалом? Так, добре, добре. Значить, був собі дюк філс рельєфний. Дюк відчуває себе рельєфним. Прикольно. Прикольно. Добре. Значить, думає такий батлер. Так, ця сука не захотів пить мій суперкоктейль. Я придумав рецепт цілу вічність. А він не захотів навіть спробувати його. І такий пішов по пістолет. Далі, дюк. Дюк такий, так, піду сьогодні на ведмедика я пополювати, бо лисичку вже вполював, лося я вполював, де мій пістоль? Приходить, а його нема, такий, якого хера? Так, окей. Так, якісь дуже дивні мені тут дають завдання. Я не знаю. Окей. Я зрозумів. Нам потрібно спочатку вкрасти пістолет, а потім повернути його назад. Окей, давай. Значить, іде такий батлер. Як мені насолить своєму, значить, гниду господарю? Як я візьму зараз його пістолет найулюбленіший? І просто піду його почищу. І йде такий дюк. О, де мій улюблений пістолетик? Я сьогодні ще його не чіпав. Такий, о, нема, сука, батлер. І цей, а батлер такий, король побіг. Батлер такий, положу назад. І пішов, короче, собі, знаєте, своїми справами займатися. Дюк повертається. Пістолет на місці. Отака херня. Нема матеріалів, історії не цікаві. Мені не подобається ця історія. Абсолютно. Дайте мені щось нормальне. Фінгерпринт, малювання пальцем. О, і знову нема сцен. Детектив є. Цікаво. Здається, детектив заарештовує убивцю. Опа. Значить, тут бальна кімната, ага. Значить, знову ж таки... Батля, давай дюка. окей. Тільки так, окей. Значить, знову батлер задумав, він так. Я почистив учора цей пістолет. Я вважаю його своїм.
Піду, но я тепер відплачу. Я припишу, значить, дюка, і пістолет, і весь маєток стане моїм. І пішов, значить, на бал. І шваркає дюка. Все, зашваркав, такий довольний. Все. Значить, тепер весь маєток цей осталося якось прикинутися. Зараз оцей халат, я думаю, надіну, і ніхто не здогадається взагалі, що я батлер, а не дюк. Угу. Так і було. Так, приходить, викликають детектива, Шерлок. Шерлок приходить такий. Тут було скоєно вбивство. І в цій кімнаті убивця. Я відчуваю це, я знаю це. Мій метод дедукції просто настільки офігенний, що мені його навіть не треба використовувати. Я вже знаю, хто вбивця, бо вас тут всього двоє і один з вас мертвий. І значить такий іде на бал. Дивиться. І пішов вже ж цей, докази шукати далі. Іде, думає, так, пістолета немає. А що у бальній кімнаті? Коротше, підходить на бальну кімнату, і тут аж цей дюк стоїть, пістолет за цей, і пропонує йому, значить, виноградного соку, мабуть, це так. І це його одразу. Так, метод дедукції! Метод дедукції! Сука, не працює! Я не можу второпати, що тут коїться взагалі! Окей. Так, і як його заарештувати, мать його за ногу? А тепер батлер повертає пістолет назад. І на ньому відбитки пальців. Так, не вистачає. Сюка. Цікаво, давай, що ми лишимо? Який ми епізод лишимо? Давай оцей лишимо епізод, а цей викинемо, да? Так. Все, в принципі, історія та сама лишається. Так, повернув, значить, батлер назад пістолет. Такий довольний, а все, коротше, знаряддя вбивства. Я повернув, мені похер. Але не тут пішло. У Шерлока Холмса була, значить, лупа із майбутнього просто. І вона, ти наводиш на неї, вона відскановує відбитки пальців. Отак, так, це тобі не просто так. І він такий, а це такий батлер! Я так і думав, він же ж одна єдина людина, що тут лишилася. Так, і пішов у бальну кімнату. А батлер собі вже носив виноградний сок свій. І він приходить, це ти, сука, вбив! Тебе заарештовано, піскуда! Відправляєшся на 2 дні в карцер! І, значить, кидає йому кульку до ніг, тільки вона чомусь не взлітає, бо вона важка. Все, непогана історія. Нарешті. Інасенс, нісенітниця. Детектив заарештовує... невинного. Детектив заарештовує невинного. Цікаво. Окей. Так, знову ж таки, ну, батлер у нас сьогодні просто пропалений, цей, винний, убивця і взагалі просто. Він знову задумав, він захотів убити Дючес. Захотів пристрелити Дючес. А чого він її захотів пристрелити? Бо вона... А чого він її захотів пристрелити? Зараз щось придумає. Окей. Вона, значить, його задовбала вже своїми оцими дорученнями. Каже, піди вбий то лисицю, то лося, то ведмедя. А тепер, каже, ще й про 3 портрет мого батька. Бо він просто найкращий король. Думаю, та задовбала, ти мене вже, ти все. Все, край! Піду візьму пістолет, значить, дюка, і застрелю тебе. Все, коротше, застреляє він. Гуляє тим самим часом. Пропав пістолет там. Гуляє тим часом дюк. Він уже знає, що її пристрелили. Пішов на бал, а дючес немає. А дючес немає, нема з ким танцювати. Так не треба. Значить... так, і як нам підкласти так пістоль? Я знаю.
Я знаю. Ні, отак. Пристрелив, значить, батлер дючес нашу. І пішов поклав назад зброю. Ну, ви ж знаєте, та все. Значить, уліки, оці докази, просто немає нічого. Окей. І приходить тим самим дюк. О, мій пістолька, я тебе поглажу сьогодні, не гланив. Нема моєї королеви, буду з тобою сьогодні гратися. Так. О, і потім приходить детектив. Подивиться ж на відбитки пальців, знову свою лупу з майбутнього. Перевірив, як це може бути? Це, я думав, тут всього дві людини тепер. Мій метод дедукції не супер працює, 50 на 50. Ну, давай, тут оця херня показує, що тут дюк останнім торкався пістольки. Все! Дюк! Вас заарештовано, піскуда! Дюк, ні, це не я просто полапав трошки пістольку. Я нічого не знаю, на 5 днів у карцер. Та це не я, це мабуть батлер. Нічого не знаю, сука, батлер не чіпав взагалі, короче. Ну і отакі справи. Треба було ще обслідувати, мабуть, місце злочину, значить, в самому бальній кімнаті, але тоді він міг би вияснити, що це був батлер. А в нас історія не про то. Все круто. Розділ 7. Короля... Інтригуюча корона? Чи корона інтриги, мабуть, отак. Rivals. Не знаю, що таке Rivals. Давай подивимося. Суперники. Rivals – це суперники. Окей. Значить... А що значить 4 смерті? Ніфіга собі, тут воскрешати їх потрібно. Окей, суперники в чому? Добре, у нас є лицар і барон. Любили колись лицар і барон одну принцесу. Так, вони її не поділили, бо вона не змогла вибрати, що їй більше краще подобається, значить. Лицар з однієї сторони у блискучих сяючих обладунках. Гарний, красунчик просто і офігітельний, у нього довгий здоровий меч. І така, а з іншої сторони барон. Купе грошей, оце все карети, значить, прислуга, всі діла. Насидить, я не знаю, а ви можете якось в одного зліпитися, і було б взагалі офігенно. Так вона нікого не вибрала і послала всіх нахер, обох. І пішла, знайшла собі третього взагалі якогось. Цього коваля, який ніхера не заробляє, страшнючий, і так з ним і одружилася. Так, а в нас, значить, тим часом король, лицар і барон. Значить, давай барон спочатку. Ні. А, і вони треба... А, ну він сказати, наче я? Все, барон... Барон занадто образився на лицара, це не на свого, на просто на лицара, що він йому помішав. Думаю, так, ладно, з ковалем я потім розберусь, спочатку в мене буде лицар. Коли піде він насолоджуватися Карпатськими горами, я піду і зроблю злодійство. І пішов, він його скинув, коротше, знову за цю в прірву, тільки уніфіасик, класний в нього кинжал, диви, такий, прикольно. Скидує він його в прірву. Але не тут-то було. Лицар же ж, він, як виявилось, був паладином. Він святослужитель. І, коротше, його Бог воскреса. Воскресився він. Такий, так, тепер я паладин темряви. Хто мене скинув? Барон все ще дивиться, наскільки далеко летить, значить, лицар. А він все ще там, він лицар просто ще падав і помер ще у падінні від страху. Це і барон такий сидить, ніхрена син довго падає. Коротше, він падає. Лицар тим самим часом воскрешається. І, коротше, я думав, він в привиді буде. Ну та, а може його в привиді зробимо, чуєш? Так, давай в привиді круче.
І, коротше, прилітає привидом і такий: «Ох ти сука, все, помста!» І цей такий: «А-а-а-а!» І, коротше, падає теж. І летять вони оба. Летять вони в... А, мабуть, уже... Давай, лицар долетів. Так, долетів лицар. І воскрес. Долетів лицар. Точно. Скидає лицар, значить, барона. Барон падає. Лицар стоїть. Все, моя справа досмертна виконана. Нарешті! І тут, через те, що він був раніше святослужителем і зробив, значить, всі невиконані справи, він прямо на місці воскресає. Ось, воскрес він. Воскрес і, коротше, стоїть такий: «О, Боже, що я зробив? Я був привидом злісним привидом. Я не хотів. І тут барон такий: «Ааа, я привид, сука!» І скидає його, значить, у прірву. Так, у нас уже скільки? 3 смерті. Коловорот, просто коловорот життя називається. І скидає його в прірву. Так, знову падає. Падає лицар у прірву і помирає від падіння, від страху. І барон такий стоїть. Він не був богослужителем, але він колись заключив, домовленість із якимось демоном. Що демон сказав: «Ти не помреш, поки не одружишся на принцесі!» І барон такий довольний. І барон такий довольний. «Я воскрес!» І стоїть знову ж таки на це. «Нарешті ти думав...» І такий стоїть: «Ти думав, піскуда мене вбить, але не вийде!» А лицар знову, бляха-муха, приперся тут, бо він святослужитель його. І він знову став темним паладином і злякав барона. І той опять полетів. І це продовжувалося безкінечно довго. І про це з'явився навіть міф про прірву коло... Життя коло прірва коло крутіння. Життя коло крутіння. О, прірва життя коло крутіння. І до цих пір і барон, і лицар постійно падають зі скелі. Люди, які проходять внизу, постійно чують дивні крики. Крики жаху, крики терору. І вони не знають, що це таке. Зазвичай це стається вночі, опісля 12-ї. І туди більш ніхто не ходить, бо люди бояться подивитися, що там коїться. Фільми жахів просто. Порятунок. Окей. Королева, що, одружується? Королева одружується. А при чому тут порятунок? Ааа, тут цей, викрадення в нас є. Королева, лицар і барон. А, то в минулій була, давайте, не принцеса, а королева, це вони ж цей. Ні, херня, хай так і лишається, це буде нова історія. А що придумати тут? Як воно виглядає? Ага. Ну, те. Так. Після нескінченного життя коловороту барон все-таки вивільнився із оцього ув'язнення карпатських обривів. Рішив такий: «Так, мені надоїло, все. Це після років 20 оце опригання. Він: все, не буду, я воскрес нарешті, піду гуляти». А лицар такий: лицар теж тут у нас, нормально. Все, і він пішов такий: «Так, добре, принцесу не вийшло, вона тепер живе з якимось ховалем. Піду королеву, піду її матір хоча б захоплю». Так. І захоплює у полон свою матір і каже: «Де знаходяться усі срібні ложки і ножі? Мені потрібно твоє домашнє срібло». Так, захопив. Як виявилось, барон, отримав весь свій статок, отак грабуючи стареньких бабульцьок, багатих, крадучи в них срібло. Так, добре. Тим часом,
Значить, королева все ще лазне. І барон собі пішов. А, королева каже: та там у нижній шафці у платочку замотаному лежить ключик. Він від іншої шафки. Піди в ту шафку і там відкрий цим ключиком шафку. Там ти знайдеш шкатулочку. Оцю. І в ній знаходиться ще один платочок, в якому знаходиться пакетик, в якому розв'язати ще один пакетик, а в тому пакетику ще один платочок, в якому лежить ключ. Цей ключ від іншої шафи. Підеш, відкриєш цю шафу, там знайдеш яйце, розіб'єш його, в ньому знаходиться ще один ключик. Ну, так вона йому пояснювала дуже довго, але все-таки він дістався того срібла, і виявилося, що там одна ложка срібна. Поки він там ходив, прийшов лицар. Моя пані, я ваш вірний слуга. Я, значить, вас визволю. І звільняє королеву. І все, королева така: у мене, ти знаєш, уже давно нема чоловіка, потрібен король цьому королівству. Так як ти мене врятував, я з тобою одружусь. Фанфари, всі діла, вони одружуються, а срібла, правда, немає, тому вони прожили у бідноті, і у підданих у них було два чоловіка. Селянин, поле ціле, в одне рило оце все скопує, і ще принцеса із ковалем. Так все й було. Так, ого, чи тут такі складні назви? Капець, зараз гляну. Так, далі в нас є узурпатор. Іде узурпатор. А тут залицяльник. Після узурпатора я забуду, що це залицяльник, тому, пам'ятайте. я не буду опять цифри. Так, узурпатор. А це залицяльник. Узурпатор. Хорошо, узурпатор. Усі посиділи на троні. Копець. Хорошо. Трон. Сиділа собі на троні королева. А що тут знову? Ну ладно, це інша історія, про іншу королеву, давай так. Була собі королева. Вона сиділа собі на троні, але він був занадто, маленьким для неї. Вона не витримувала просто тягара цього правління, він її просто щемив з усіх сторон. І пішла, вона не витримала цього. Думав, все, я так не можу, чоловіка нема, трон мене просто щемить з усіх сторін, я не можу так більше. І пішла. Це її скинуть мають, так? І пішла провіється, знову на цей обрив, на Карпатські гори. Свіже повітря, всі діла, думав, відчую свободу. Але не тут-то було. Приходить барон, я хочу цей трон, в мене талія отака, і тягар трону та корони не буде давити на мене. І скидає її у прірву. І приходить, королева мертва, короля немає, барон такий: так, у нашому королівстві нові правила, я останній, хто бачив королеву. І ви тепер знайте, королева сама мені передала, перед тим, як скинулась сама, звісно. В обрив вона побачила велетенського мідного дракона і хотіла його погладити, і не побачила прірву, і просто ступила вниз. І тепер, за законами новими королівства, той, хто останній побачить короля чи королеву, стає сам королем, перед смертю, стає сам королем. І такий сідає. І всі такі, всі троє підданих оці ж. Принцеса, коваль і оцей робітник із вилами такий: хай славиться король! І такий барон: оце класно! І сидить такий, офігенно було. Пройшло там півроку. Він думав, і згадує. Такі, йолки-палки, а як я став королем взагалі? Точно, королева пішла дивитися на мідного дракона. Ніфіга собі! І забуває, що він сам видумав цю херню. І такий, мідний дракон, я теж його хочу побачити. І пішов такий дивитися на мідного дракона. А тут королева, приводом стає.
Це ж ви пам'ятаєте, прірва коловороту, життя коловороту. Тут вона вже його давно чекала. Давно чекала, там це значить, в привиді літала. Що сталося? Що сталося? Я ж пішла відпочити, але я тепер себе відчуваю так легко. І дивиться, барон стоїть. І така: «Бароне, я за тебе так сумувала!» І, короче, барон і падає у прірву. Падає у прірву. А тим часом під деревиною собі сидів і, хай буде покурював бамбук лицар. Ну, барон просто йому не дав ніяких вказівок, нічого. І він собі сидів, втикав, думав, ну, підданих то всього троє. Я паладин, я паладин. І це, ну, собі сидів і чекав. Коротше, піддані сказали: «Так, ти був там?» «Був». «Ну все, сідаєш, значить, на трон». І все. А він диви, а він чогось сумує за королевою. Прикольно. Прикольно. Типу, це його кохання чи щось типу. Прикольно, да. Отак все й сталося. Отак все й сталося. Записують. Беріть блокнотик, записують. Так, сутенер. Ой, суїто. Коротше, ота херня, що я казав. О, тут прям ніфіга собі. Королева одружується. Добре, і походу на барону вона одружується. У нас є весілля. А що таке дискас? я зрозумів. Окей. Ну та, в принципі, хай так і буде. Барон після падіння отого падіння, цей принц, йому після того, що він став королем, йому, значить, піддані теж розказали всі про цього довбаного мідного дракона. І, коротше, він такий: «Йохане бабай, піду подивлюся на нього». І теж, він теж упав, він знайшов, він побачив привида. Тому королева, значить, воскресає. Їй оповідають просто всі три піддані просто в шоці. Їй розказують: ви не повірите, королево, тут, короче, десь мідний дракон літає. І він тупо заставляє всіх тупо в прірву падати, довбану. Зробіть щось. Королева: «Нічого страшного». І сіла знову на трон. Тим самим часом барон теж чогось воскресає. Я не пам'ятаю, в нього пакт там, да, із демоном був. Та-та-та. Воскресає він так. Мідний дракон, значить. Ну, пішов він, значить, на базар. І в пошуках костюму. Не знайшов мідного костюму, знайшов зеленого. Думав, похеру. Це ж прірва, ніхто не бачив. Хай буде з дракон зелений. Якщо що, скажу, що він був зелений. Ніхто не це. І, в общем, одягається, значить, він в зеленого дракона. А корону ж він все ще хоче. Він приходить просто ахвієвши. Королева знову сидить. Тому я що, спав чи що? І, значить, викрадає. Викрадає цю королеву. Такий: «Я дракон мідний». Королева: «Боже ти мій, ти ж зелений крокодил звичайний!» «Ні, я дракон!» В общем, викрав. І пішов, тихенько. В нього був просто план. Він думає: «Так, якщо не виходить, через смерть оце все діло, бо якось воно все, оцей життєколоворот вдовбаний, не второпаю я його. Давай я, значить, одружусь краще на ній». Так. Викрадення. Сидить. О, ніфясі, вона вже сидить. Дякую. Сидить він такий, викрав він за цього дракона і приходить. Його треба роздіти спочатку. Все. Знімає він цей довбаний костюм. І приходить. «О, королева! Я прийшов вас урятувати. Я чув про цього мідного дракона. Я був там. Я його переміг». «Так це ж був зелений крокодил», вона така говорить. «Ні, вам здалось. Це був мідний дракон. Я з ним довго бився. Дивіться, шрами. В мене навіть бойові шрами є». І показує прищика, значить, на обличчі. Вона: «Мій спаситель!» І таке інше. І вони одружуються. Все, красота. Просто красота. Розділ 7 пройдений.
А ніфля собі тут розділів. Розділ 8 далі буде, значить, секрети. Дуже цікаво. Але ми подивимося на нього у наступній серії. А ось, значить, я закінчую. А ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте подобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. У описах під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна і підтримати. До наступних зустрічей. Нехай щастить.